Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами поговоримо про преподобного Даниїла Стовпника. Даниїл Стовпник народився у Месопотамії у селі Вітара. Коли йому було 12 років, він покинув свій дім і вирушив у монастир. Ігумен не хотів його приймати, адже він був надто малого віку, і ігумен боявся, що хлопець не перенесе цих всіх труднощів, які були викликані у монастирі. Але браття сильно попросили ігумена про те, щоб вони прийняли цього хлопця. Коли батьки Даниїла дізналися, що хлопець покинув їхній дім і вирушив у монастир, вони прийшли до монастиря, дали йому благословення, і при них ігумен вручив йому монашу одіж. Одного разу, коли ігумен з кількома монахами вибрався до Антіохії і взяв зі собою Даниїла, вони дорогою навідалися до святого Симеона Стопника. Цей великий угодник велів Даниїлові ступити до себе на стоп, благословив його і провістив, що Бог кличе його на великий подвиг. Через якийсь час помер ігумен, і монахи стали просити Даниїла обійняти оцей уряд. Однак преподобний відмовився. Він залишив монастир і 14 років пробув біля стовпа святого Симеона Стопника, після чого він вирішив пуститися дорогою в Єрусалим, щоб поклонитися усім святим місцям. В дорозі йому з'явився старий монах, який з лиця був дуже сильно схожим до святого Симеона Стопника. І той дав йому пораду, що не потрібно йти до Єрусалиму, а потрібно йти до Царгорода, помолитися там при всіх церквах і далі шукати себе на самоті в околицях Понту. В Царгороді він пробув 7 днів і залишився при Понті біля церкви святого Михаїла. Так на самоті Даниїл прожив 9 років. Пізніше, після цього, він попросив свого приятеля Марка, щоб той збудував йому стовп, на якому той би звершував свої ці зречення для Христа. Це сталося от цей самий рік, коли помер святий подвижник Симеон Стовпник. Так на самоті преподобний Даниїл стояв понад 30 років на стовпі. Бог об'явив йому день смерті, а той став радісно чекати на цей день. Для своїх учнів він написав духовний заповіт, в якому він надав багато порад. І насамперед він просив, щоб ці уста